Шестирічна Єлизавета Житник із іншими дітьми з особливими освітніми потребами виконує руханку в Хмельницькому благодійному фонді «Карітас». Тут з дітьми з розладами аутичного спектру, синдромом Дауна, дитячим церебральним паралічем чи епілепсією працюють психологи, реабілітологи, соціальні працівники. Да, подобається. З Нікіти подружилась. У Хмельницькій дівчинка приїхала з зони активних бойових дій, розповідає її мама Олена. Прилетіла ракета прямо в двір. Тобто ми зібрали за 15 хвилин. За її словами, Єлизавета має розлади аутичного спектру. Дівчинка 3 тижні просиділа з родичами в підвалі, коли їхній район поблизу столиці обстрілювали, бомбардували. І тепер, каже матір, дочка може заснути лише в укритті. За її словами, війна дитину дуже налякала та відкинула в розвитку приблизно на рік. І згадує, як Єлизавета реагувала на тероборонівця на блокпосту на виїзді зі столиці. Вони прийшли нас вбивати, він каже, господі. І він дуже вдячний, він далі передав на блокпости, нас не зупиняли, а вже махали їдьте. За словами психологині центру фонду «Карітас» Марини Фетісової, діти з особливими освітніми потребами через війну і переїзди перебувають у стані стресу. Багато з них після підвалів, вони боялися, вони хто під стіл, хто як, якщо ще повітряна тривога, то це для них зовсім дуже важко, вони кричать. Це для них великий-великий стрес. Та каже про завдання працівників центру. Повернути хоча б до того стану дітей, який був до війни. Допомогти заспокоїтися у центрі намагаються і дітям переселенців, і місцевим, і дорослим, розповідає директор фонду отець Іван Данкевич. За його словами, саме тому працівники центру відновлюють заняття. Ми переобладнали наш центр під хостел для прийому людей, які їхали зі східних областей нашої України. Поступово ми також, бачачи це певне затишшя, ми відновляємо роботу нашого центру, особливо групові заняття, і наші фахівці далі продовжують надавати ці послуги. За його словами, заняття можуть відвідувати не тільки прихожани греко-католицької церкви, до якої належить фонд «Карітас». Звертаємо увагу на конфесійну приналежність дітей, батьків. Ми відкриті до всіх. Психологиня Марина Фетісова розповідає, наразі на такі заняття ходять 13 дошкільнят, та їх може бути і більше. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.